сьогоднішній нашій програмі ви познайомитеся з Христиною та Сашком. Обидва діти творчі, люблять малювати. А Христина в майбутньому навіть мріє працювати перукарем. Для того, щоб робити людей красивими і щасливими, так каже дівчинка. А для того, щоб дитячі мрії збулися, потрібно, щоб поруч з Христинкою та Сашком з'явилися люблячі і відповідальні дорослі, які б підтримали дітлахів на життєвому шляху. А тема розмови зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, сьогодні у нас буде День перемоги. Як зробити його таким, щоб це свято залишилося сімейною традицією, що єднає покоління? Так, ребят, давайте знакомиться. Ви мені розкажете, як вас зовут і скільки кому лет. Мене зовут Кристина, 14 лет. Так, а тебе? Меня Саша зовут, мне 9 лет. Кристина и Саша, отлично. И вы, я так понимаю, по вашим рисункам, оба любите природу, любите очень животных. Вот одно животное у нас просто даже сидит на чудесной такой симпатичной полянке. И, Кристиночка, давай с тебя начнем. У тебя просто вот такой рисунок очень интересный, потому что много всего, и сердечко, и прямо лозунг такой замечательный, природа лучшая в мире. Я с тобой совершенно согласна. Вот, давай-ка поговорим о рисунках, да, вот что ты любишь рисовать? Природу, так мы уже узнали, еще, наверное, что-нибудь. Принцесс любишь рисовать? Я люблю принцессу рисовать, родных, одеваю разноцветные бальные платья. А какое должно быть, какая должна быть, да, настоящая принцесса, какой она должна быть, вот по твоему мнению? Ну, принцесса должна быть красивой, умной и должна быть... Воспитанной. Так, вот смотри, принцесса должна быть, а обычная девочка, как ты думаешь, ей эти качества должны быть присущи? Ей тоже должны качества быть, чтобы она была такой же самой, как и принцесса. Так. Потому что каждая девочка у нас... должна быть умной. Так. И принцессой, правда же? А взрослая женщина у нас каждая должна быть королевой, ты со мной согласна? Да. Да. Так как ты у нас уже практически принцесса, давай про твои качества поговорим, да, о твоих качествах. Ум, красота, красоту вижу, ум по ответам тоже. Что ты любишь делать? Я люблю делать, рисовать, петь, танцевать. Так. Творческое, в принципе, да, направление. А вот смотри, кем бы ты хотела стать в будущем? Я хотела стать парикмахером. Красоту людям дарить, да? А кому дарить красоту? Мужчинам или женщинам? Женщинам, а в последнюю очередь, то мужчины. А почему же мужчины в последнюю очередь? За что же ты их так не любишь? Не знаю. У тебя же брат есть, мальчик, да? Наверное, все-таки не надо в последнюю очередь. Смотри, будешь уметь стричь, хорошо делать хорошие прически, будешь брату помогать, да, быть красивым. Я ему помогать буду парикмахером, его буду учить, чтобы он научился хоть пользу давать своим детям и жене. Уже у Кристины есть планы на тебя, да? Она хочет, чтобы ты тоже стал парикмахером. Ты с этим согласен? Да. Согласен. Так, а может быть, все-таки есть какая-то профессия, которая тебе самому нравится? Мне больше нравится петь. Так. Тоже танцевать тоже. А расскажи мне, пожалуйста, о своем рисунке. Вот что ты тут изобразил? У тебя травка, цветочки и дерево. Яблочки и цветочки. Так. На дереве яблочки. Так. Цветочки. А какие у тебя цветочки? Зеленый, желтый, желтый. Так, это по цветам. А вообще какие ты цветы знаешь? Там, например, роза, ромашка. Тюльпан, роза. Ромашки есть? Ромашки, подснежники. Да. А если бы у тебя был свой сад, или, может быть, когда у тебя будет свой сад, что бы ты хотел, чтобы там росло? Там бы я хотел бы, чтобы там росли бы тюльпаны. Мы выяснили, что вы любите готовить, причем Кристина любит готовить, ты любишь ей помогать. А ну-ка, давай вот, Кристиночка, расскажи, что ты любишь готовить, да, а ты расскажешь, как ты помогаешь сестричке, хорошо? Я люблю готовить суп, салаты, борщи, и второе тоже люблю варить. Ух ты столько всего умеешь. Так, а в чем твоя помощь заключается?
Мені моя допомога допомагати сестрі посуд мити, убирати, замітати, помити. Круто, слушай, ты столько всего умеешь, но в готовке еще знаешь, какая самая главная помощь? Это кушать, да, с удовольствием. Правда же? Да. Тебе нравится, как Кристина готовит? Да. А какое твое самое любимое блюдо из того, что она делает? Пельмени, картошка, борщ и гороховый. Давайте загадаем желание. Знаете, какое я предлагаю? Вот я, например, загадаю, чтобы у вас все-все было хорошо. А для того, чтобы все-все было хорошо, мы сейчас с вами возьмемся за ручки. Да? И вместе вот одновременно загадаем это желание, чтобы у Кристины и ее брата все было замечательно. Да. Да? Да. Давайте. Все, я кладу микрофон. Беремся. Чтобы у вас все было хорошо. Вітаю, дорогі друзі! Наша програма «В гостях» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми будемо спілкуватися з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І говорити сьогодні будемо про День перемоги, адже ми стоїмо на порозі цього великого свята. Світлана Миколаївна, День перемоги для кожного з нас багато років, все життя. Так? Це одне з великих свят протягом всього життя, тому що бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі для багатьох так з молодого покоління – це люди, які пережили війну, які є учасниками війни, які є учасниками бойових дій, які дійсно зробили так, щоб Україна та й увесь світ після закінчення світової війни, Другої світової війни, жили мирно, жили в злагоді. Вони дуже хотіли, щоб так було. Не завжди трапляється так, як хотіли наші бабусі, дідусі. Так, ми бачимо і в Україні зараз дуже складну таку ситуацію. І, на жаль, в нашій країні зараз немає миру. Тому це свято, 9 травня, воно сприймається вже по-іншому. Так, воно залишається великим святом, але набуває такого ще значення, ще більшого для кожної сім'ї в Україні. Як підготуватися, як розповісти дітям, які вже не знають того, так не відчувають, можливо, вже не бачили прабабусю і прадідуся, але бачили їх тільки на фото і знають, що вони воювали, але, на жаль, з ким, як, що не кожна дитина сприймає значення цієї війни, цього свята, як зберегти в родині ставлення шанобливе, ставлення дуже таке близьке до того, що саме зробили ті люди, які наближали перемогу і які вибороли її для всього світу. Справа вся в тому, що дійсно це свято зараз дуже багато обговорюється, є і різні інтерпретації історичні. Це ще більш складно для дорослих людей, а для дітей це взагалі, вони і так не розуміють, не знають і поняття не мають, що відбувалося. А справа в тому, що це історичні коментарі, які зараз проходять, вони ще більше надають такого, скажімо, якогось незрозумілого поняття цієї події. Я думаю, що в кожній сім'ї збереглися фотографії. Обов'язково збереглися фотографії, хоча б одна, хоча б якась там, я не знаю, може вона вже дуже стара та фотографія, але на тій фотографії не обов'язково може бути там дідусь, прадідусь, там, це вже прабабуся, дідусі. Для багатьох це ж далеко-далеко, вже далеке покоління, скажімо так. Не обов'язково вони можуть там з медалями бути, не обов'язково вони можуть зображені там в військовій формі, а просто, скажімо так, далекі-далекі для цих дітей вже родичі. Я думаю, що ці фотографії обов'язково батькам варто
зробити їм реанімацію, скажімо так, щоб можна було їх подивитися. Обов'язково треба ці фотографії зберегти і показати як оригінал, так і вже новітню фотографію, яку ви зробили, і обов'язково, спираючись на таке фото, дітям розповісти про ті далекі події. А ще краще, і є такі сім'ї, в яких збереглися не просто бойові нагороди, тому що ми знаємо, що з бойовими нагородами теж проходять різні інтерпретації. В багатьох сім'ях вони загублені просто, в багатьох сім'ях вони були передані в музеї, ці бойові нагороди, а збереглися ювілейні нагороди. Там було 30 років перемоги, 40 років перемоги. Збереглися такі ювілейні нагороди. Я думаю, що теж слід дістати з наших шухлядок такі ці нагороди. І я думаю, що слід, розповідаючи про далекі події Великої Вітчизняної війни або Другої світової війни, як вже сприймаємо ми наше покоління, покоління наших дітей, на прикладі цих речей дітям розповісти про ті далекі події. Більше того, у нас є, якщо і в сім'ях є, є книги з фотографіями. Дуже багато знято фільмів про концентраційні табори знято. Є багато художніх фільмів, які відтворюють ті далекі події. Я думаю, що теж необхідно батькам скористатися тими можливостями медіа, які є, скористатися тим же інтернетом, де можливо і передивитися якийсь фільм разом з дитиною. Обов'язково щось показати в житті. Це те, що ми, скажімо так, кулуарно в межах нашого, нашої квартири будемо говорити. Якщо ми виходимо на вулицю і звернути у дитини увагу, або сказати, нагадати, ти пам'ятаєш, ти знаєш, ти ж ходиш навіть в центр міста, де у нас збереглися, підійти до пам'ятника, ти проходиш мимо. Неважливо, в якому стані той пам'ятник, можливо, він там реставрований, а можливо і не реставрований. Багато їздять на дачу дітей з батьками, і по своєму шляху на дачу такі пам'ятники зустрічаються в селах. Є такий пам'ятник, обов'язково. Я думаю, що треба звернути увагу на це. Візьміть свою дитину, якщо навіть вона не хоче їхати на дачу, або так трапляється, і у нас ще є час до 9 травня, то я думаю, що варто взяти дитину з собою, але не просто їхати в машині, а звернути увагу саме на цей пам'ятник. А якщо ви ще і зупинитеся, і підійдете до нього, у вас буде дуже велика нагода пояснити цей пам'ятник дитині. З покоління в покоління потрібно передавати свою історію, історію своєї родини, історію своєї країни. І дійсно тоді ми зможемо не робити помилок, які колись були зроблені кимось, а будемо жити щасливо і будемо радіти тому, що в нас є, є наша країна. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.